вулиця Фрунзе, 45. Тихе місце, спокійний район. Ваша увага, і в особняка перший поверх та підвал, огорожа кована. Земельна ділянка 3 сотих. Гараж. Гараж на 2 машини. Газон. Дорожки. Мангальниця. Гаряча, холодна вода. Гаряча, холодна вода. Це закриває, так? Да? Так. Да. Гараж. На 2 автомобіля, 50 квадратних метрів, ворота автоматичні. Гаряча, холодна вода підвезена. Опалення. Підлога керамічна. Діючий фонтан з освітленням. Відеоспостереження. Вікна, двері металопластик, ковані перила. Ось детальна. Підлога, керамічна плитка. Підігрів стіни, папірус, підсвітка стелі. Діючий камін. Діючий камін. Підсвітка телевізора, так наче. Підсвітка телевізора. Спальня кімната. Гардероб. Дитяча кімната.
санвузол. Ванна, унітаз, біде, душова кабіна, стіни керамічна плитка, підлога теж керамічна плитка з підігрівом. Кухня. Я ще стульчик заберу. Так. Дитяча все там? Вигляд з вікна. Ще один санвузол.